Третя дія опери «Лючія де ла Мармур» Гаетано Доніцетті складається з трьох картин. У першій картині йдеться про те, як Едгар, знайшовши притулок у вежі Вольферак, у старому напівзруйнованому замку своїх предків поринає у похмурі спогади. Його самотність порушує Генріх. Він викликає Едгара на дуель. Вороги мають битися на світанку. Друга картина. Весільний бенкет у замку Астонів. У розпалі веселощів з'являється Бідібенд. Він приносить страшну звістку. У відчаї, втративши розум, сестра Генріха вбила лорда Беклоу. З'являється бідолашна Лючія. Вона божевільна. Звертаючись до невидимого Едгара, дівчина благає пробачити її. Аліса виводить Лючію. Слідом за ними йде пригнічений горем лорд Генріх. У третій картині дія відбувається на світанку у склепі замку Равенсвудів, де з'являється Едгар, щоб битися з Генріхом. Із замку виходять гості і розповідають про жахливу подію. Лючія вбила свого чоловіка. Едгар рушає до замку, аби ще раз побачити свою кохану, але Раймонд йому каже, що Лючії більше немає. Едгар вихоплює кинджал і вчиняє самогубство. Лунає протяжливий і монотонний подзвін. Гостям залишається благати небеса, аби вони пробачили Едгарові його гріх. Грає по
річні дома збоже поліла вона, нещасна вона, о, нещасна, о, нещасна, від страждання збоже поліла вона. Thank you.
No!
твоїх могили я йду останнім нещасливого роду. Прийміть мене до себе. Мене увічнім сні.
Я не знайду, я до тебе.